цьому році Україна буде приймати чемпіонат Європи до 18 років в місті Харкові летній місяць. Дуже хочеться, щоб федерація включила наших дівчат в основну команду. Зараз буде в Одесі до 20, ще будуть до 18. В всіх цих турах нам треба підтримати себе хоча б в трійку, не нижче заходити. Тоді ми будемо мати право виступати від держави Україна на державній основі, а не за свій рахунок.